Приветствую всех на своем канале. Украинское радио в городе Кишиневе. Прием. Прием на телескопическую антенну. Тексан PL-330. Назвавши те, що відбувається у перемовинах щодо постачання Україні озброєнь, пінпозом. Эту частоту слышно намного лучше. Передатчик из Одесской области вещает. Коротенькая телескопическая антенна. Прием нормальный. В умовах війни в нього щодня добрий ранок, а посмішка ніколи не зникає з його обличчя. Давайте об'єднятися, шум. Коли російські літаки почали бомбардувати місто на Азові, Аскульду вдалося вибратися з того пекла самому та вивезти близьких. А потім він твердо вирішив не зупинятися. Благодарю всех за просмотр. До новых встреч!